Ці фото з останніх змагань Андрія Пушкаря. Вони відбувалися у Кишиневі у вересні 2018 року. Тоді Андрій повернувся зі змагань, здобувши золоту і срібну нагороди. Вдова Андрія Пушкаря Світлана показує нагороди чоловіка. Розповідає, у спорт Андрія привів батько. Коли вони з татом почали боротися, навіть не знали про те, що існує такий вид спорту, як боротьба на руках. І згодом, вже коли вони з батьком там були, як то кажуть, такими першими в районі, вони брали участь в всеукраїнських сільських спортивних іграх, це такі доволі відомі змагання всім, так? І вже на цих іграх вони дізналися про те, що ну там є насправді федерації з аранспорту і є навіть там змагання, чемпіонати України, світу, Європи з аранспорту. І тоді вже почалася боротьба. Це спортивна зала, в якій готувався до змагань Андрій Пушкар. Вихованці Андрія згадують про нього так. 2017 рік я почав вже так нормально тренуватись. І Андрій Анатолійович підходить і каже, ти цього року їдеш на свій перший чемпіонат України. Для мене це був шок, бо я рахував, що я ще не готовий для такого рівня. Він сказав, ні, ти поїдеш в категорію до 90 кілограм. Я поїхав, ну я не розраховував на якісь призові місця, але я, чесно, ну, був мандраж, був страх. І Андрій Анатолійович підійшов до мене і каже, не бійся, типу, хто вони такі, що ти маєш їх боятися? Вони ніхто, давай, йди і борись. Я почав боротися, я зайняв на своєму першому чемпіонаті України третє місце. Напевно, одна з Андрієвих якостей, якою до сьогодні я захоплююся, це те, що він ніколи не здавався. Завжди прагнув більшого, завжди хотів досягати більше і більше. Ну, не було планки, от він досягнув і все. Він хотів більшого, більшого. І, напевно, зараз не тільки мене і всіх вихованців Андрія мотивує це, ну, рівнятися на Пушкаря Андрія. Поїхали ми на Кубок Лева всією командою, нас було 18 чоловік, тоді і юнаки, і юніори, і дорослі. І найбільше запам'яталось мені ці змагання через те, що там вперше я побачив, як Андрій Анатолійович бореться вживу. До того я бачив це на відео, на фотографіях, а от іменно коли вживу я це побачив, цей мандраж, цей настрой, от це все. І він говорив нам, що він також дуже переживав через те, що він не міг нас підвести своїх учнів, як це він програє перед нами. І він, ну, це дуже було для мене якось особливо, коли я вперше побачив вживу, як він бореться. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.